Він закінчив лише 10 клас, Ужгородський ЗОШ 1-3 ступенів, номер 12. В 11 років почав займатися в секції з легкої атлетики в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі осіб з інвалідністю. Має правобічний парапарез. Із тренером Мирославом Попадичем розпочав співпрацю і за 5 років досягнув неабияких спортивних висот. Мова про спринтера Миколу Райського. Він знає свої завдання та має амбітну мету. Розрахувати сили на дистанцію, як вибігати, де як, швидкість. Хотів би досягти попасти на паралімпійські ігри, зайняти якесь призове місце там. А поки впевнено до неї крокує. Це відзначає й наставник спортсмена. Не пропускав тренування, серйозно ставився. В цьому плані від нього ще треба повчитися. І від багатьох наших учнів, що мають якісь вади вроджені або вади набуті із якихось причин, вони в собі виховують такий характер, що йдуть до цілі дуже-дуже впевнено. І справді, Микола Райський у 2019 році вперше виступив у всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе» і став абсолютним переможцем у бігові на 60, 100 і 200 метрів. У 2020 та 2021 роках підтвердив чемпіонський статус, а 2023 року на гран-прі з легкої атлетики в Об'єднаних Арабських Еміратах здобув 2 бронзи та 1 четверте місце. Став майстром спорту України. На чемпіонаті України у бігові на 100 і 200 метрів фінішував 3-м. І ось зовсім нещодавні досягнення. Кілька днів тому повернувся з чемпіонату світу у Парижі. Там щодня мав забіги. Перший старт на чемпіонаті світу, перший. Був мандраж, так трясло, таке все було. А на другий старт вже якось такий пропав мандраж таке. Просто виходиш собі, тут настроєний, і вже все. У Франції Микола потрапив до фіналу і на дистанціях 100 та 200 метрів посів 7-е місце. 400 метрів подолав із 5-м результатом. Покращив особистий рекорд і виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу. Природно до таких відповідальних стартів Микола серйозно готувався. Практично ми щодня тренувалися. Відпочинок у нас таке, що коли в четвер сауна, тоді нема тренування, а якщо нема сауни, значить тренування. Фактично один день на тиждень, в неділю відпочинок. Із 4-го числа ми мали до 4-го числа тренувальні збори в Луцьку, а звідти виїхали, вся команда збірної країни виїхала в Париж на чемпіонат світу. Микола Райський успішно дебютував на дорослому чемпіонаті світу. А хлопцеві тільки 16. Він лише входить у світ найвищого спорту. І спинятися не збирається. 2 тижні відпочинку і подальша підготовка. Курс на паралімпійські ігри.